Yes, it was exactly Справді, 6 months ago. 6 місяців тому рівно я повертався із одного з безкінечних наших зустрічей по тематиці України, і ми були тут в Відні, який став одним із гарячих точок дії в інтересах України в палаці Бургі півроку тому. This idea was very quickly joined and catch up ідея підтримки України Zwailevich and Mr. Firtash була підтримана нашими друзями паном Фірташем та паном Жугаєвичем, які борються за оживлення економічного життя України, профспілки та Федерація працедавців. Вони намагаються вирвати Україну із темряви совєтського часу і побудувати щось поряд із вже існуючою системою із розвинутого капіталізму. Так от, зараз вони будують нову економіку в Україні. І потому двоє людей появилося, яких я раніше не знав. Значить, я є письменник і активіст. І розумієте, така зустріч нас трьох була досить специфічною, але ми змогли знайти спільну мову. І один з колег тут зараз розказав про цей переломний момент, коли Україна виходить із темряви минулого. Після того до нас приєднався ще один пан. Він є легендою. Ви тільки що чули його виступ. Це є жива легенда з величезним досвідом того, що означає будування нації в модерних часах. Це є людина, який звільнив Нельсона Манделу, який відбудував нову Південну Африку. І це є пан Фредерік де Клерк. Також до нас приєдналася група дуже мудрих пані та панів, які знають різні секрети праці, будування демократії, економіки, політичних питаннях. І вони всі додають щогось до цього нашого спільного діалогу. І це є мова Європи. І це є мова України в Європі. Також до нас приєдналися ще двоє чудових людей, пан президент Голланд, президент Франції, який поручив мені і також розробникам в свій час Маршала плану. Він сказав, що я вас підтримую і даю вам можливість розкрити потенціал і встановити баланс, протидіяти агресії Росії на сході України. І також людина, з якою я стояв на Майдані, він попросив мене вчора ввечері, щоб передати вам ясне і заохочення. Його звуть пан Петро Порошенко. Ось вам коротка історія цього проекту,
півроку перспективи, і сьогодні ви бачите, де ми знаходимося. І пан Порошенко вчора підтримку свою висловив нам. Що в нас на кону? На кону доля зруйнованої країни. Країни в занепаді і на грані зруйнування. Я особисто впевнений, і розкажу вам про свій досвід. Декілька місяців тому я був на сході України. Я був в Краматорську, на фронті, там, де летять смерчі і інші артилерійні системи стріляють, які руйнували домівки і забирали життя бідних жителів мирного міста Краматорська. Я був на сході. І хочу сказати, ті люди дуже-дуже хоробрі. Люди і населення борються так, як вміють. Але я бачу, що країна покорена чумою. Це є совєтизм, війна. Це все протистояння на Сході. Так, як і план Маршала. Подібним чином і зараз є мета наша, яка полягає в відбудуванні регіону. Ми бачимо, що економіка, як вже було сказано, прийде тоді, коли війна відійде. Але треба досягнути все шляхом мирного. І ми бачимо, ми пишемо історію. Економіка сприймається зараз як політика, як політична ідея. Як філософи казали в 20-му столітті, що економіка, вона припускає і містить в собі не тільки якісь фінансистів, які складають баланс, підбивають підсумки на рівні цифр. Економіка більше, вона має коріння в людях, в конкретних as the French Montesquieu подіях, які відбуваються з реальними людьми. Економіка має відзеркалювати політичний підхід. І воно все в кінці кінців втілюється в людях, самих людях. І зараз, і завжди потребується, щоб час і простір все воз'єднувалося для наших цілей. І такий, як Маршал-план був, не тільки мав на увазі якийсь там плюс і мінус в фінансовому вигляді, але ми говоримо про людей, чоловіків і жінок, громадян України. Країна руйнується, вона під воєнним тиском. І так само, як і комунізм нависав над нами раніше, сьогодні ми бачимо план відбудування. Зараз, друзі, ви зіткнетеся, мої німецькі, австрійські, польські друзі, і з Британії та Франції, ви зіткнетеся, звичайно, буде дефіцит. Ага, вам буде сказано, що гра не вартує свічок, не варто Україною перейматися. Вам будуть повторювати, що Україна – це як бочка без дна, що в неї можна кидати скільки завгодно, чого завгодно, і не буде сенсу. Але історичний досвід показує, що доля – geography and history. Що доля і показує, як вирішується історія. Half a century ago,
географічне розміщення є даністю. Як ми бачили приклади Польщі, Угорщини, інших країн. Як багато їм казали, що «А, люди, подивіться, ви є просто частиною географічно-геополітичної гри. Подивіться на історію, це є ваша доля». Так от і у вас, панове, проти вас будуть ті, проти нас будуть ті, хто будуть безгранично скептичними. І будуть казати вам поразку, що ви втратите тільки на цьому. Але якщо ви досягнете успіху, якщо ми досягнемо успіху, тоді ці 200 днів, які значення будуть мати для України, для уряду України, якщо ми досягнемо цей план, якщо ми проведемо реформу Конституції, якщо проведемо реформу системи податкування і охорони здоров'я, a certain general, unknown general, тоді, called George Marshall, зараз згадаю ще раз ім'я генерала Джордж Маршалла. Це ім'я людини, яка стала засновником Європи. Це засновник Європи, ще раз повторю, на тому ж рівні, як Жан Моне, Роберт Шуман. In which George Marshall became, even if he did not know, one of the inventors of Europe, the authors of this new Marshall plan. Ми станемо авторами нового плана Маршалу. Звичайно, якщо він досягне успіху, the Ukrainian calling, the Ukrainian appeal, and who will have helped the Ukrainian people. Що люди з України приєднаються до нас і вони захочуть пройти через ворота в Європу, ворота, які відкриті для них. Я думаю, це буде останнім завданням і завершенням приведення в дію плану Маршалла, який розроблений спеціально для України. Україна, як ми казали на Майдані, Україна вставає! Європа, вставай! Слава Україні!